Я завжди молода, почуваю себе молодою. І сьогодні, і завтра. Завжди. А післязавтра? Післязавтра теж. Моя молодість ще продовжується. Хоч я вже по віковій категорії, напевно, не проходжу до молоді, але душою я молодий, душею. І підтримую всі ініціативи, які молодь, активна молодь мається на увазі. Я за двома руками за. Рада, що саме якби ми розпалили багаття в парку, нас би, напевне, потім заганяла селищна рада, тому ми цього не робили сьогодні. Так, але повірте на слово, ми і вогонь з 3 сірників. Є що згадати. Будьте молодими в душі завжди. Мрію молоду. Адже кожен по-своєму себе формує. Якщо сформує себе виросте велика гарна людина, гарна постать, гарна цікава людина. Адже всі ми різні, кожен ми індивідуальний. І відповідно до того цікаво бути молодим. І ми також завжди хочемо бути молодими в будь-якому віці. Шановні друзі, доброго дня, наша молоде, наше сучасне і наше майбутнє. Саме ви є нашим майбутнім, саме ви є тими людьми, заради яких ми працюємо, і саме ви є тими людьми, на яких ми надіємося. Нагороджується Лушко Андрій. Андрій, щиро вітаю, бажаю тобі не втрачати ці обороти, які ти набрав, і далі нас дивувати, приємно допомагати, просто бути таким, як ти є. Весь маленький, правда? Ти вийшла, як сонце за хмари, як із нирки виходить камінь. Зиму перетворила на квітень, чи може травень. Дівчина з Коломиї, є, дівчина з Коломиї. Є, дівчина з Коломиї. З Коломиї, з Коломиї. Дівчина з Коломиї, висока прическа, хоч і не зовсім худая, а струнка, як березка. Руки, як бусіла крила, очі, як 2 озера, щоки рум'яні червоні, як галстук у піонера. Дівчина з Коломиї, є, дівчина з Коломиї. Бачите, що поки що ні. Якщо поки що ні, то давай на тако. Є, дівчина з Коломиї. Можна ні? Ти голос бережемо. А ви маєте, так? З Коломиї, з Коломиї. Хочу сказати, що життя прекрасне. Пішов подивитися фільм з молодіжю. І надіюся, все буде добре, буде гарний фільм. І душі, Тих, хто завжди всі працює з молоді. молоддю, тих, хто Дякую. старається. Я ще молода. Ти що? Я ще молода. Нагороджуємо ще одну активну молоду людину Андріану Габрілей. Знову ж таки, це людина, яка активно працює в середовищі, яке
оточене літературою, книгами, розумом, мудрістю, активний учасник громадської організації і взагалі молода, гарна, активна людина. Мила моя, люба моя, світе ясен світ. Я несу в очах для тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду. І сади цвітуть для мене, як до тебе йду. Знову ж таки, нагороджуємо ще одного молодого активного хлопця. Думаю, всі його знаєте. Хоч я навіть фотографію не дуже дружу, але багато його робіт бачив. Ну що тут говорити? Артур Матвієв. Людина, яка висвітлює життя нашого містечка. Отже, ще одна молода, активна людина, яка особливо великого успіху досягла, в принципі, як молода людина, як молода дружина, як молода мама, але отримує вона грамоту за журналістику. Леся Бухенько. Ні, ну до Лесі я вже зійду на неї сам. Леся вийде сама. Якби нараз зібрати пожежі світові, поставити у ряд, нехай горять. Вони б не затьмарили очей твоїх, що дивним почуттям блищать. Якби нараз зібрати всі 7 чудес, що на весь світ відомі, вони б не затьмарили миті однієї сяйня небес, яке для них благословила ти. Скільки б не шукав, за що б не воював, та кращої не звоювати, не знайти світ очей твоїх, то найсолодший гріх. Мираю і відроджуюсь з ним. Це було дуже добре. Куди? Халепа. Тома. Йому 14, тож... О, він росте. То що це за сукня? Це така ряса. Вам не можна зі мною. Я не можу вас узяти. Але я журналістка. Не дуже смачно? Не смачно. Зварю макарони. Отак, тримай міцно. Трохи натисну вперед. Ну як, ти спіймав? Забери мене, будь ласка.